Єгор Капустинський, менеджер проекту «Я помиляюсь». Має такі захоплення: музика, грає на гітарі, укулеле, трошки на фортепіано та співає. Горить подорожами та пригодами. Любить спілкуватися з новими людьми в нових місцях. Вважає необхідним брати на себе відповідальність за зміни в суспільстві, які хоче бачити. Береться за великі та амбітні проекти та не здається навіть у найскладніші часи. Полюбив біг і зараз може гордо називатись півмарафонцем. Олексій Василюк, студент Української академії лідерства, керівник відділу фандрайзингу «Партнерств». Мріє поїхати автостопом до океану та стрибнути з парашутом. Захоплюється бігом та мандрами. Ставить цілі і виконує їх, не зважаючи ні на що. За 8 місяців з нуля підготувався до марафону. Доброго ранку, вітаємо вас. Як у вас настрій? Як у вас справи? Натхнений, такий бойовий, тому що до заходу залишається буквально 2-3 дні. І дуже багато всього, дуже хвилюємося, але налаштовані дуже так по-бойовому. Про сам захід ми поспілкуємося трішки пізніше, а мені ось цікаво, чи помиляєтесь ви? І як часто ви це усвідомлюєте? Так, я помиляю, звичайно. Так, бувають різні ситуації, час від часу помиляємось, але те, як це ми сприймаємо, і лежить дорога до нашого успіху. Миколаєві буде вже втретє проходити захід, який отримав назву «Я помиляюсь». Все доволі просто, лаконічно, але саму суть передає. Цей проект вже організовується, як я вже і казав, втретє. Розкажіть детальніше про його мету, в чому суть взагалі проекту? Ну, можливо, трішечки історії, як взагалі зародилася ось ця ідея про захід «Я помиляюсь», тому що спочатку це ж було більш таке ось камерне, правильно, щось? Да. Канонічний «Я помиляюсь» справді відбувається в дуже такій затишній атмосфері, де там до 100 людей присутні. Тому що в такій атмосфері найкраще людина може розкритися і повірити, що люди навколо, скажімо так, що там безпечно ділитися тим, чим їй незручно ділитися своїми провалами, відповідно, бути не ідеальною. І сама ідея зародилася ще десь в жовтні-листопаді, коли під час навчання в Українській академії лідерства особисто я починав пробувати дуже багато нового. Але щось не виходило, так? Були звичайно. Помилки. І мені дуже часто приходилось визнавати свою неідеальність, що я не можу те посилити, що я сподівався, що мене це вийде, мене це не виходить. І насправді був ризик того, що через те, що я буду багато думати про те, що мене не виходить, я просто зупинюся і не буду пробувати нове. Відповідно, залишу себе без можливості розвиватися. Тому мені стало категорично важливо казати, що я не ідеальний, в мене може щось не виходити, відповідно, я помиляюсь. І головне на цьому етапі помилки – це зробити з неї висновки, проаналізувати, що відбулося і чому це сталося, і що мені зробити для того, щоб наступного разу в мене вийшло краще. Я не скажу, що ідеально, але як мінімум краще. Це все відбувалося в твоїй голові, ось цей діалог? Чи все ж таки тобі хтось допомагав зі студентів? Ну, звичайно, що зі сторони студентів було дуже багато підтримки. Не скажу, що прям всі, але окремі студенти, друзі, вони підтримували, вони теж проходять цей шлях, і тому їм теж важливо говорити з кимось про те, що у них не виходить. Також комусь проговорювати і дивитися на реакцію людей, скільки вони реагують, що от я комусь проговорю, що я не ідеальний, чи ця людина зі мною залишається. І якраз за рахунок того, що ми були один з одним в моменти, коли ми були слабкими, ми пройшли цей шлях. А сама назва, я вдячний, що згадали її в тому плані, що лаконічно, тому що ми, звісно, що дуже багато думали над тим, як назвати цей проєкт. І я висловив ідею саме такої назви, тому що кожен раз, коли хтось читає назву, коли хтось бачить анонс, коли ці слова проговорюються в голові, людині вже на наступний раз підсвідомо легше їх проговорювати самі собі. Тобто я помиляюсь, що навіть без, може, глибокого аналізу людина наступний раз може легше визнати свою помилку, проговорюючи ці слова, визнаючи свою неідеальність, відповідно, дозволяючи собі брати за щось нове, ныряти в щось нове і бути сміливішою в своїх помилок. Так. І загальна місія проєкту, ми згадали про мету. Мета наразі – це змінити ставлення людей до помилок, а загальна місія – це розвивати в Україні вже, тобто не тільки в Миколаєві, ми хочемо розвиватися далі. Це розвивати культуру без страху помилок з одної простої причини, що таким чином люди будуть сміливіші, вони будуть більш чесними зі своїми бажаннями і таким чином будуть пробувати робити в житті те, що до них лежить, і не боятися в цьому провалитися і потім вже досягати своїх цілей і мрій.
Тобто тепер спікери будуть приїжджати навіть до Миколаєва з інших міст, або ж так. Миколаївські спікери будуть виїжджати до інших міст. Чи і так, і так? І так, і так. Ну, враховуючи те, що зараз захід відбувається в Миколаєві, то ми запросили цього разу двох спікерів з Києва, які готові поділитися своїм досвідом з миколаївців. Там важливо було розпочати процес обміну досвіду через міста, тому що ми плануємо розвивати проєкт далі, і тому будемо раді запрошувати людей з інших міст в інші міста, тобто щоб це відбувалося не так локально. Звичайно, у нас велика частина, тобто з 8 спікерів, 6 з Миколаєва і тільки 2 з Києва. Нам важливо, щоб люди тут слухали умовно своїх, але в той же час могли переймати досвід зовсім інших міст, тому що ми розуміємо, що ми в одній країні, але міста живуть трошки по-різному, і досвід людей може теж різнитися, і він дуже цінний. А в чому, як взагалі проходить захід? Тобто люди виходять на сцену, спікери, так? І діляться своїми помилками? Так, вони розповідають про свою історію, і яку вони помилку зробили. А потім розповідають про те, як вони з неї вийшли, який досвід вийняли і як можна з помилки перетворювати на нові горизонти успіху або нову історію розвитку, як вони з неї перетворили в досвід. І щодо камерного стилю, як ви сказали раніше, так, на початку. Починали з 30 людей в академії. Потім зросли, масштабувалися до 120 людей в мертвому кролику. Зараз... Це заклад, якщо що. Щоб ніхто нічого не подумав. І зараз вже сезон «Я помиляюсь в Миколаєві» у нас закінчується. Ми випускаємо з академії і хочемо зробити найбільш масштабний «Я помиляюсь в місті» в найбільшому концерт-холі Миколаєва в юності. Для того, щоб запам'ятатися, можна сказати, для того, щоб люди асоціювали нас з таким натхненним молодіжним проєктом. І далі, звичайно, і казали, що молодь активна, не пропаща, так? Далі вже будемо працювати в своїх містах. Я впевнений, що «Я помиляюсь» буде проходити в Полтаві, в Києві, в Дніпрі також, звідки Єгор. Тому працюємо. А наскільки я розумію, такий формат, він популярний на Заході, так? Так. На Заході такий існує достатньо давно. Там він називається так «Вечір провалів», якщо так перекладати прям дослівно. От, але чому ми не стали просто приймати повністю ідею Заходу, а змінили і зараз виставляємо її за свою? Тому що в тому форматі більше говориться про такі бізнес-помилки, тобто збираються конференції людей, які в якомусь одному напрямку бізнесу, вони аналізують одні ті самі процеси і у кого вони як провалилися, тобто це... Низькопрофільні. Так, вони більш професійні. В той час, як, звичайно, що в професійності, ну, мається на увазі, що в професійній діяльності помилки трошки інші, ніж, в принципі, в житті. І причини помилок в професійній діяльності теж трошки інші, ніж причини помилок в житті. Тому ми робимо великий акцент не тільки на бізнес, та у нас багато бізнесменів, які виступають, тому що ну, це така сфера, де дуже класно можна проаналізувати, а також аналізувати досвід інших є людей. Є багато прикладів, так скажімо. Так, там дуже багато прикладів. Але в той же час ми робимо акцент на життєвих ситуаціях, тому що, якщо, умовно, провал в бізнесі дуже часто пов'язаний з якимись там прогалинами в плані, або вкладеннями, не знаю, фінансовими. Да, там помилки вкладення, або там стрибки ринку і так далі, то провали в житті дуже часто пояснюються, не знаю, цінностями, стосунками з іншими людьми, і це не менш важливо, ніж бізнес. Тому ми робимо великий акцент саме на це. Але ж все ж таки ви обираєте серед своїх спікерів ну не простих людей, не просто там підійшли на вулиці і сказали, ось ти будеш нашим спікером. А якраз помилявся ти хлопчик. Успішних людей. Так, ми робимо саме так, тому що для мене і в принципі для команди, коли ми аналізуємо діяльність в сфері того, щоб перелаштовувати людей щодо своїх помилок, то ми бачимо таку тенденцію, що чим більше помилок людина визнала і проаналізувала, тим більше вірогідність того, що вона зараз може називатися успішною. І насправді вміння помилятися – це ознака мудрих людей, а відповідно далі вже й успішних. Тому так, насправді, коли ми починали робити цей проєкт, просто співпадало те, що люди, які умовно до нас приходили, той самий міський голова Олександр Сінкевич, він не знаю, він вже про був цей... на першому заході, так. Я помиляюсь, так? І він також буде на другому заході, я помиляюсь. Тобто, ні, він на першому не був, він був на другому, на тепер буде на третьому. То це він... один зі спікерів, так? Так. Він тоді на першій зустрічі з нами, зі студентами, він почав говорити про провали, не знаючи про цей проєкт, і я просто якось так злою, думаю, о, клас.
Мені треба про це почути більше. Тому і в принципі з ким ми спілкуємося, з людей, які зараз мають якийсь успіх в бізнесі або в громадській діяльності, будь-де, вони завжди говорять про важливість провалів і їх визнання. Але тут одна дуже важлива деталь, що ми не просто, скажімо так, робимо легшим процес визнання того, що хтось не ідеальний, відповідно всі не ідеальні. Але ми також робимо великий акцент і основний акцент на те, що можна, треба не просто казати, що та, я помиляюсь, і так залишати себе без відповідальності за свої провали. Ми не легалізуємо лузерство, скажімо так. Ми навпаки прокладаємо шлях до того, щоб ці моменти лузерства аналізувати, аби потім їх перетворювати. Це обов'язковий процес, тому що... Робити з помилки досвід. Так. Ну, взагалі, я так розумію, що це у вас в академії ось така фішка, що постійно аналізувати свої дії, свої подорожі, ну, все, що стосується ось вас, так? Тому що я про це неодноразово читала навіть у вашої менторки Катерини Ганус. Так, нам дуже важливо усвідомлювати те, що з нами відбувається, тому що неусвідомлене життя веде до того, що ми нічого з нього не беремо абсолютно. Воно йде просто разом з нами, і я особисто кожен день намагаюся повертатися до основних подій дня, аби зупинятися, дивитися, що зі мною відбувається, як я на це реагую, що на мене впливає. І таким чином, я не знаю, мені здається, що я навіть способом оцієї зупинки, рефлексії проживаю трошки більш наповнене життя, тому що я починаю помічати деталі, також зв'язок між ними. А скільки часу ти витрачаєш ось на цю рефлексію? Залежить від того, наскільки я втомлений в кінці дня, звичайно, але зазвичай в мене там виділяється, аби згадати основні події дня, це від 10 до 20 хвилин достатньо абсолютно. Але тут дуже залежить від того, що, ну, які саме події. Умовно, якщо це був якийсь дуже великий захід або якийсь дуже новий досвід для мене, то я, звичайно, трошки більше його аналізую. Якщо день пройшов умовно, звичайно, то мені нема сенсу там сильно заглиблюватись. Але коли я побачив собі щось не те, коли я відчув, що я поводжу себе не так, як я хочу, я намагаюся все більше зглибитись, відповідно виділяю це більше часу. Хлопці, я думаю, що зараз варто ще зазначити, хто буде спікерами ось на цій третій зустрічі. Їх буде 8, так? Шестеро з них миколаївці. Так. Давайте почнемо з миколаївців. Окей. Одного ми вже знаємо. Олександр Федорович, так. Шамінь Малачів. Потім... Ну, я додам просто, буду трошки додавати декілька фактів. Шмель Малачів дуже цікавий молодий миколаївський підприємець. Він зараз є, я сподіваюся, що я скажу все правильно, але він є комерційним директором компанії «Аміна». Яка виготовляє Миколаїв. Підприємець і, в принципі, активна людина у нашому місті. Да. Хто ще, хлопці, не так багато часу у нас залишається? Дмитро Суслов. Потім, якщо відходити від бізнесу, то ми... Переходимо на фотографію. Андрій. Ні, Артур Ахтимович. Артур. Ага. Кирило, я перепрошую. Передаємо привіт. Стільки імен в Фейсбуці прочитав, що мені дуже складно їх згадувати. Ну, так, якраз дуже цікаво, що ми таку область, як фотографію, також взяли, тому що не знаю, це для мене фотографія — це мистецтво. І в мистецтві теж дуже важливо визнавати такі речі. І я дуже радий, що у нас присутні саме такі спікери. Так, а хто ще? Також. А з Києва? Так, це було 5 людей. Так, так, тільки у нас також є жінки в нашому складі. Це добре, правильно, тому що ми за гендерну рівність, так? Так, у нас також буде. Я чесно, стільки процесів в голові, стільки знань, що я можу також помилятися і забувати, але я знаю, що у нас буде пані Лариса, яка є менеджером івент-агентства. Тобто ми, організовуючи івенти, також розуміємо, скільки там відбувається всього. Що я можу сказати, що Миколаївся насправді буде кого послухати і зрозуміти, що всі ми не ідеальні і всі ми помиляємось.